на 7/7 пригоди всім. Нагадаю про президента Франції Еммануеля Макрона, тому що він також дав велике інтерв'ю The Economist. І у нього, знову ж таки, журналісти питали, чи раптом він не передумав стосовно відправки військ до України, чи, можливо, змінив свою позицію і хоче її пояснити, скажімо так, точно розповісти, що він мав на увазі. На що, насправді, президент Франції дуже чітко відповів, я зацитую, що він сказав. Він каже, як я і сказав, я нічого не виключаю, тому що ми маємо справу з тими, хто нічого не виключає. Ми безсумнівно проявили надмірну нерішучість, окреслюючи межі нашої реакції, тому у кого вже немає червоних ліній, і того, хто є агресором. Каже президент Франції, що надання супротивнику повного розуміння, яких дій можна очікувати, або точно не варто очікувати, також є інструментом стримування. І от каже, що в іншому разі ми послаблюємо самі себе, і це є рамка, в якій ми діяли до цього часу. Також Макрон зауважив, що Франція в нещодавній історії мала насправді досвід військових інтервенцій, зокрема в Африці, для протидії терору. І він наразі насправді про це вже говорив і з попередніми лідерами, нагадував так, і не вперше про це говорить президент Франції. І от що він каже про те, як можуть ці все ж таки війська французькі дійти до України, залучитися до операції. Він каже, що якби росіяни прорвали фронт, і якби було прохання України, я зараз це не так. Ми б легітимно поставили собі таке запитання. Тож я думаю, що виключати такий сценарій, це б означало, що ми не вивчили уроки останніх 2 років. І додав також така агресивна реакція з Москви, яку ми якраз спостерігали за останній час. На перші заяви президента Франції довела, що вони мали бажаний ефект і донесли меседж: не думайте, що ми зупинимося тут, якщо ви не зупинитесь. Ну і, скажімо так, висновку каже президент Франції про те, що яка буде довіра до європейців, ставить питання до журналістів і до аудиторії, які витратили ці європейці мільярди, сказали, що на кону виживання континенту, і потім не знайшли способів зупинити Росію. Тож так, ми не повинні нічого виключати, адже наша мета, щоб Росія ніколи не могла перемогти в Україні. Тож бачимо, що президент Франції дуже чітко окреслив свою позицію, не відійшов від тих слів про те, що все ж таки допомога Франції, навіть фізично військовими, можлива в Україні, але лише при умові, якщо, по-перше, буде прорив Росії наступу, а по-друге, якщо тільки буде запит від України. Наразі такого запиту немає, і про це, до речі, і говорив Володимир Зеленський, коли коментував ці слова президента Франції. Французький президент справді вирізняється своїми заявами, риторикою і позицією, більш такою радикальною і чіткою стосовно того, як Україну підтримувати в цій війні проти Росії, як зберігати єдність європейську стосовно агресії російської та викликів, які створює Москва для всього цивілізованого світу. І окрім заяв Макрона, сьогодні ми обговорюємо активно також коментар Девіда Кемерона, який пролунав у Києві напередодні стосовно можливості з боку України використовувати зброю британську, західну зброю британську в першу чергу, адже Кемерон говорить від імені уряду Великої Британії, Об'єднаного Королівства, використовувати цю зброю для ударів по території Росії. Це абсолютно нова позиція. Раніше ми такого не чули від представників урядів ключових наших партнерів. Ось Девід Кемерон, перебуваючи в Києві, вчора таку заяву зробив, її вже розтиражували у всіх заголовках слова Кемерона про те, що Україна тепер може використовувати британську зброю для ударів по території Росії. Про міжнародну політику і, зокрема, про цю заяву Девіда Кемерона далі говоримо із Володимиром Фесенком, політологом у нашому ефірі. Володимире, вітаю вас, доброго ранку, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Чи для вас слова Кемерона стали несподіванкою стосовно того, що Україна тепер може використовувати, напевно, і ракети «Шторм Шедоу», і інше британське озброєння для ударів по території Росії? І чи це якась така точка поворотна, скажімо так, у наших стосунках із західними друзями і партнерами і загалом у цій війні? Насправді, з боку Великобританії, правда, не на такому високому рівні, політичні заяви про право України наносити удари по російській території, право України, такі заяви були.
Інша річ, що не йшлося про західну зброю, зокрема про британську зброю, про її використання для таких ударів. От саме в цьому контексті заява Кемерона дуже важлива. Фактично вона означає, що Кемерон закликає, скажімо так, зняти одну з червоних ліній, яку раніше проголошували деякі наші західні партнери, в першу чергу адміністрація США, що, мовляв, да, ми вам готові, будемо допомагати, але ви не використовуєте нашу зброю, далекобійну зброю для ударів по території Російської Федерації. От Кемерон закликає зняти це обмеження. Що порівнює заяву Кемерона і заяву Макрона, яку ви цитували. По суті, це заклик до іншої, більш рішучої стратегії західного світу по відношенню до Росії. Росію треба стримувати більш активно і більш рішуче. Якщо Захід сам буде формулювати якісь червоні лінії для обмеження своїх власних дій на підтримку України, то це не зупинить Путіна. Путін, навпаки, має розуміти, що якщо він буде діяти більш агресивно, якщо він буде ескалювати нинішню війну проти України, то тоді більш рішучим буде і Захід. І Захід буде знімати обмеження на підтримку України, зокрема, і це буде стосуватися використання західної зброї для ударів по російській території. От саме це сигнал Кремлю, що Захід може піти далі, якщо Росія буде діяти дедалі більш агресивно. Це важливий заклик. Я думаю, що це означатиме, от як і попередні заяви Макрона, дискусію серед західних лідерів. Найближчим часом буде саміт Великої Сімки, лідерів країн Великої Сімки. Далі буде саміт НАТО в Вашингтоні, ювілейний саміт НАТО. Я думаю, ці питання будуть там обговорюватись. Потрібна дійсно більш послідовна, більш рішуча позиція західних країн і на підтримку України, і для демонстрації готовності захищати себе насправді. Тому що от в заяві Макрона якраз йдеться про те, що йдеться не тільки про підтримку України. Підтримка України – це і демонстрація готовності Заходу захищати себе, а також дружні країни. Тому це дуже важливі заяви, і я думаю, що вони означають нову тенденцію. Головне, щоб це було не тільки заяви, щоб це були і конкретні дії. Якщо ми побачимо найближчим часом удари за допомогою західних далекобійних ракет по російській території, це означає, що таке добро не тільки на словах, але воно реально є, і що ми можемо діяти також більш рішуче відповідь на російські удари. Насправді, я думаю, що це попередження Путіну, щоб Путін відмовився від планів розширення наступу проти України. Про такі плани зараз багато розмов, є аналітичні оцінки, попередження про можливість таких наступальних дій з боку Росії. Тому от західні лідери в такій формі, в такий спосіб попереджають Путіна, що на його наступ буде і відповідь з боку західного світу.